Сьогодні 8 травня, день, коли Україна згадує жертв Другої світової війни. Ми тут у Відні згадуємо в першу чергу бійців 2-го та 3-го українського фронтів, які завершили панування нацистської диктатури в цьому прекрасному місті. Для нас ця пам'ять свята. Ми завжди тут були і будемо. Для нас важливо прийти і вклонитися. Дякую.